Супер. Тоді давайте будемо розпочинати. Я представлюсь для початку. Звати мене Олег, працюю в серві уже з серпня минулого року. Java-програміст, джуніор поки що. Ось, сьогодні хотів би з вами поділитися своїми знаннями про функціональне програмування. Зразу забігаючи наперед, хочу сказати, що в комерційних проєктах я з ним ще не стикався жодного разу, тому презентація вона так буде більш заснована на тому, що я робив вільний від роботи час, якісь цікавинки, розкажу вам, порівняю функціональний підхід, об'єкт-орієнтований підхід і, власне, вже в кінці дам відповідь на ваші запитання. Тому давайте будемо розпочинати. Власне, що таке функціональне програмування, для чого воно було створене. Як можна побачити з цього слайду, воно було створене для обробки якихось математичних або символьних обчислень і для обробки великих об'ємів даних. Власне, функціональне програмування, воно базується на більш таких математичних поняттях і почало розвиватися ще в середині 30-х роках 20-го століття. Відповідно, давайте заглянемо на характеристики більш детальніше, щоб поговорити про це. Ось, як я вже говорив, воно є побудоване на математичних поняттях, на функціях, на векторах і тому подібне. Тому що воно було привертало увагу до себе, коли воно розвивалося, лише більш таку наукову точку зору, і, як правило, тоді працювали з функціональним програмуванням, працювали математики, фізики і тому подібні вчені люди. Також функціональне програмування підтримує lazy evaluation і higher order functions, які є, в принципі, як одними з основних оцих, от на чому стоїть функціональне програмування. Також у функціональному програмуванні воно не підтримує нам так, як ми звикли бачити, flow control, тобто у нас немає таких поняття, як цикли, if, else, ну, тобто воно є, але воно в більшості функціональне програмування рекомендує підходити до цього всього через рекурсію і, власне, через рекурсію вже керувати потоком даних. Ну і, само собою, ми живемо в 21 столітті і нікуди не дітися від абстракції, інкапсуляції, поліморфізму і наслідування. Функціональне програмування також підтримує ці чотири парадигми програмування і воно, обіцяюсь, також базується на ось тих от чотирьох слонах, так би мовити. Далі оглянемо з вами переваги і недоліки, тому що все ж таки мусить бути якісь переваги і недоліки певних підходів. Так, отже, основними перевагами, як я вже говорю, є те, що функціональне програмування, воно робить менше багів, ніж об'єктно-орієнтоване, за рахунок того, що там воно працює як immutable data, відповідно дані не змінюються, і вже, відповідно, через це створюється менше багів. Також воно є досить таким потужним інструментом для паралельних обчислень, через те, власне кажучи, що дані не змінюються. І, власне, на оцих от immutable data і те, що функціональне програмування є хорошим для паралельних обчислень, воно якраз на цьому всьому і базується, і на кого цього всього крутиться. Ну, як вже говорив, воно підтримує lazy evaluation, і воно є досить ефективним. Давайте також глянемо на недоліки. Тому що дає перевага, там мусить бути якісь недоліки. І, відповідно, функціональне програмування вимагає досить багато пам'яті в своїх програмах, через оскільки дані є immutable, і для кожної якоїсь нової дії нам потрібно створити, власне кажучи, вже так грубо скажу, об'єкт, тому що в функціональному програмуванні як такому поняття об'єкт немає. Базовою одиницею є функція. І для кожної нової дії потрібна якась функція. І, відповідно, ми не можемо перезаписати вже, і тому потрібно ці всі дані якось десь зберігати, і це потребує великих ресурсів. Ну і знову ж таки, як вже говорив, що функціональне програмування, воно побудоване досить таки на математичній термінології, тому для декого це може бути недоліком теж і тяжко на початку працювати з функціональним програмуванням, власне, через дуже велику кількість математичних термінів, як функтор, функція, і тому подібне. Тому, але це все ж таки більш специфічно залежить від окремої людини, яка вона має, наскільки сильні знання математиці вона має. Але, як і будь-яка інша технологія, головне почати, і на початку, звісно, що буде тяжко, але потім, вже коли в це все врухатись, увійти, зрозуміти, тоді все стає на свої місця, і вже тоді стає набагато простіше працювати з функціональним програмуванням. І давайте порівняємо все ж таки функцію і об'єкт, що є спільного, що є відмінного між функціональним підходом і між підходом об'єктно-орієнтованому програмуванні. Давайте глянемо. Як я вже говорив, в функціональному програмуванні воно використовує immutable data, на відміну від звичайних mutable data, які є в об'єктно-орієнтованому підході. Також функціональне програмування використовує
декларативний підхід замість імперативного. І коли ми працюємо у функціональному програмуванні, ми зазвичай ставимо собі питання, що я роблю. На відміну від того, коли в об'єктно-орієнтованому ми себе питаємо, як я це роблю. Ось така от відмінність між функцією та об'єктом. Також, як вже говорив, що використовується рекурсивний підхід для ітерації даних, а в об'єктно-орієнтованому всім нам відомі цикли і різні умовні тернарні оператори і тому подібне. Також функція не має побічних ефектів, оскільки дані є immutable, ми можемо бути впевненими в тому, що функція відпрацює і поверне якісь відповідні дані, які вже потім не можна буде змінити через якусь іншу функцію. Чого, на жаль, не можна сказати про методи, які є в об'єктно-орієнтованому підході. Відповідно, методи можуть змінювати інші властивості об'єктів, і це може потім призвести до великих багів, як там вже хтось говорив, що фікси є баги на продакшені на початку нашої розмови. Ось тому це може потім бути досить критичним таким моментом. І як вже було сказано, що в функціональному програмуванні базовим елементом є функція, в об'єкт-орієнтованому базовим елементом є об'єкт, власне, з яким відбуваються ітерації, всі далі робота програми. І порядок виконання не є таким можливим, на відміну від того, що у об'єктно-орієнтованому підході ми маємо досить строгий і важливий порядок виконання кожної нашої програми. І давайте все ж таки розглянемо з вами ще, коли ми повинні використовувати функціональне програмування, тому що я вже розказав, що воно таке є, але ще не було сказано нічого про те, коли його варто використовувати. Тому давайте глянемо. Так, ой, десь воно зникло. Вибачаю, випадково закрилась презентація. Так, воно видно зараз? Так. Так, все гаразд. Повертаюся до того, де я зупинився. Ось тут ми закінчили, коли використовувати функціональне програмування. Власне, є дуже багато різних таких кейсів, коли воно є ефективнішим, ніж звичайний об'єктно-орієнтований підхід, але я виділив таких найбільш 4 кейси, коли воно є ефективними. Тому давайте з вами розглянемо спочатку паралелізм і розподілення обчислення, розглянемо їх разом, тому що вони, в принципі, схожі за своєю натурою. Ось, як вже було сказано раніше, що функціональне програмування, воно є досить крутим для паралелізму і для розподілених обчислень. Власне, це все досягається за рахунок того, що дані є immutable, функції не виробляють якихось сайд-ефектів. Відповідно, у нас менше проблем виникає в паралелізмі. І функціональне програмування досить широко застосовується в паралелізмі розподілених обчисленнях. І це, власне, стало причиною того, що воно зараз стало таким популярним і все більше набирає популярності. Також воно використовується в побудові компіляторів, оскільки, як ми знаємо, що компілятор там парсить наш source код, якесь дерево, потім там можуть відбуватися якісь інші комутації з цим деревом, воно переходить в інше дерево, і, власне кажучи, вже функціональне програмування завдяки рекурсії і швидкої роботи з деревами, воно досить класно і швидко це опрацьовує. Відповідно, ми маємо збільшення до перформансу і маємо більш ефективну роботу компілятора. Ну і також останній кейс – це є математичні обчислення. Насправді було б дивно, щоб підхід, який побудований на математиці, не підходив би для цього. Ось тому, знову ж таки, функціональне програмування досить широке має застосування в математиці, в програмуванні різних математичних моделей, алгоритмів, там, в пошуку збіжності рядів і тому подібне. Ось тому це таких 4 найбільших кейси, коли рекомендується і застосовується функціональне програмування. Давайте глянемо також, як ми можемо писати функціонально, які для цього є інструменти і що варто використовувати. Тут наведено список якихось таких найбільш популярних мов програмування, які підходять для функціонального програмування. Scala, Erlang, Groovy, Lisp, ну і so on. Знову ж таки, Lisp вважається однією з таких найбільш перших функціональних мов програмування, яка ще прийшла до нас з далеких 50-х років 20-го століття. Старенька, не знаю насправді, наскільки вона зараз використовується, чи взагалі використовується ще. Але коли вона створювалася, вона була досить популярною і застосовувалася, як я вже говорив, різними вченими, математиками, фізиками в математичних обчисленнях.
Також досить популярною зараз є мова Groovy і Scala. З Groovy я, на жаль, не працював, не стикався, але знаю, що в мене друг з академії, з яким ми разом вчились, працював на Groovy. Дуже сильно розхвалював цю мову, але так в мене руки до неї не дійшли, тому зробимо з вами Scala Overview. Якісь такі загальні поняття, чим вона відрізняється від Java, якісь її фічі, особливості. Покажу вам на прикладах. Глянемо на банальний Hello World. Як ми бачимо, тут нічого особливого. До речі, добре видно на чорному фоні, бо я щось так не звернув увагу, коли робив презентацію. Супер. Маємо якийсь об'єкт Hello Scala, який Extended Application, і банальний Hello World, нічого особливого немає. Також другий спосіб, як це можна зробити. На відміну від першого, тут у нас вже є метод main, який знову ж таки виводить Hello World на скалі. Різниця є в тому, що якщо ми пишемо, як було ось тут в першому випадку, нам обов'язково потрібно extended class application. І ось цей от уже наш object Hello Scala, він вже буде розглядатися як методом, як ми бачимо на третьому скріншоті. Воно буде все виконуватись в порядку оголошення. Як є описано, так воно буде йти собі по порядку. І банальний, нічого нового, приклад із Java. Знову ж таки, нічого особливого, банальний Hello World, всім нам добре відомий і добре знайомий. Так, йдемо далі. Everything is an object. Досить така, знаєте, вже заїжджена фраза. Кожен раз, коли читаєш якусь книжку, особливо по Java, відкриваєш, там проходиш анотацію від автора, проходиш зміст на тобі перший розділ і пише таке: в Java все є об'єктом. Ти такий думаєш: о, класно, круто, тобто зараз буду працювати з об'єктами. Потім ти доходиш до примітивів, і ти вроді задумуєшся, що начебто примітив і не є об'єктом, тому що в нього немає якихось своїх власних методів. І виходить таке, що в Java начебто не є все об'єктом. Але тут можна сказати про Scala те, що тут дійсно все є об'єктом. Зараз я вам це навіть продемонструю на прикладі. Маємо банальний приклад рахунку якогось математичного виразу. Нічого особливого. Стандартні 4 арифметичні операції обчислили і вивели в результат. І маємо те ж саме на Java. Знову ж таки, нічого особливого. Банально все те ж саме. Але маємо ось такий, наприклад, на Scala, коли в нас вже через після десятки стоїть крапочка і викликається метод вже є, який в скалі. Так, я зараз це... продемонструю. Так, видно моє середовище розробки, не видно? Видно. Супер. От як там у нас вже було. Маємо якусь змінну. 10 крапочка. Так, мало підтягнутись. Так, там. Так. Не знаю, чи там щось видно, бо я, в мене щось зависло. О. Значить, о, ось бачимо. Просто примітив число 10, поставили крапок, і можемо бачити методи, які вже є доступні в цьому нашому об'єкті. Відповідно, логічні оператори, оператори, арифметичні оператори. І, тобто, і можемо вивести. І воно повинно до 10 додати 6. Ну, значить, то все банально, нічого особливого в цьому немає. Просто глюк, напевне. Не знаю. Повинно ж виводити, чому воно. Дивно, насправді. Як завжди, коли бачиться з демо-презентації, все перестає працювати. Ну, добре, потім повернемося ще до цього прикладу. Так, ось. І бачимо ось те, що ми можемо використати. Але тут є один нюанс в тому, що коли в нас є ось такий от підхід, у нас, на жаль, не зберігається порядок виконання арифметичних дій. Тому, щоб задати якийсь порядок, потрібно вже вводити якісь операнди вищого, які мають більше пріоритетні звичайні арифметичні дії. У даному випадку це звичайний оператор дужка. Ось, тоді вже будуть виконувати спільку дії в дужках, множення, ділення, а потім вже інші менш пріоритетні арифметичні операції.
коли ми робимо це в Java зразу є порядок строю виконання арифметичних дій. Коли ми робимо це через такі власні методи об'єкта, там вже ось ці пріоритети втрачаються, тому що крапочка має більший пріоритет, ніж стандартні арифметичні операції. Так, і знову ж таки, що функція є об'єктом, в скалі це теж є, працює, доведено. Бачимо тут, наприклад, у нас є якийсь об'єкт таймер, який має в собі методи, бантік, тік, і що тут відбувається, власне, тут передаємо просто кількість секунд і передаємо сюди callback. Callback передаємо, зверніть, будь ласка, вашу увагу, що ми передаємо сюди як функцію. І маємо тут функцію тік, яку ми, власне, будемо передавати. І в ній що ми робимо? Ми просто в ній виводимо слово тік, нічого особливого. І тип повернення в неї є void. В скалі, як такого поняття void немає, є тип unit, який, власне, є аналогом нашого void всім відомого з Java. Ось цей приклад, власне, в коді, цей метод. І в методі main ми просто передаємо десятку і передаємо метод тік. Власне кажучи, тут можна вже змінити. Спробуємо, напевно, зараз знову не запрацює, як завжди, закон подлості. Він існує. Можемо передати сюди якусь арифметичну дію. Так. І передамо сюди тік і будемо виводити ось це от, що ми передали. І якщо ми запустимо, ми бачимо, що воно повинно виводити тут результат обчислення цього виразу, і в кінці воно виявити бум. Це так званий собі міні-бом. Також зверніть, будь ласка, вашу увагу те, що в скалі ми можна викликати метод sleep ось так от з класу thread через пробіл, замість того, щоб викликати через крапочку, як це було в Java. Можна, звісно, викликати через крапочку, але є і такий варіант виклику. Власне, кажучи, чи є це добре, чи є це погано, тут сказати тяжко, це власне, якийсь синтаксичний цукор, який є присутній в скалі, але воно є, і це цікаво, класно, для мене це було щось нове, і вирішив продемонструвати, як воно і що воно собою являє. Так, і далі наступним. Особливістю скали – це є, власне, те, чому я вирішив показати саме скалу, і чому, власне, функціональне програмування, і чому воно таке круте – це паралельні колекції. Власне, як можна зрозуміти з назви, що ці колекції вже вміють працювати паралельно, вони спеціально для цього були створені, і власне, відповідно в них вже є більше перформанс. Але, як ми знаємо, перформанс вже цей буде помітний лише тоді, коли вже буде якісь у нас колекції з величезним об'ємом даних, по декілька сотень тисяч елементів, тоді вже буде приріст по перформансу. Якщо у нас маємо звичайний масив елемент, на там, по декілька сотень елементів, тоді перформансу такого великого не буде, і є тоді сенсу використовувати як такі функціональні колекції немає. Так, давайте глянемо, наприклад. Покажу його тут в ідеї. Так, маємо об'єкт hello, нічого особливого, і маємо собі якийсь ліст з іменами, чиїсь імен. Ну, звісно, тут перформансу по цьому великого не буде, тому що у нас невеликі об'єми даних, але покажу, як власне створювати ці паралельні колекції. Маємо створили собі ліст і вивели цей ліст, промапили нейми до uppercase. Нічого особливого в цьому немає, всі це знають, всі це вміють робити. І тут цей варіант, будь ласка, 11 рядок, як створюється паралельна колекція. Твориться досить просто, просто береться вже існуючий ліст і через викликається метод par, який, власне, повертає нам вже паралельну колекцію, яка називається parseq, паралельна послідовність. Всередині в неї є стринги і копіює значення з цієї колекції в паралельну колекцію і присвоює ці зміни. І, відповідно, вже вона виконує цю операцію паралельно. І також є третій варіант, як можна створити ще паралельну колекцію, це напряму. Власне, через в скалі є такі визначені класи, як parArray, parVector, parHashMap, parHash. Ну, тобто, для кожної колекції є своя паралельна колекція. І можна зразу ось так от напряму створювати паралельні колекції і робити з ними якісь маніпуляції вже паралельно. І відповідно, якщо ми це запустимо, ми побачимо, що воно, звісно, все відпрацює.
Але перформансу, ну, знову ж таки, тут шість елементів. Тут побачити перформансу неможливо, тому що потрібно досить велику кількість елементів для перформансу. Ось так от є проведення колекції. Знаходяться вони в пакеті Scala Collection Immutable або Mutable, відповідно, пар. Тому що в Scala також є паралельні, на відміну від паралельних колекцій, ще є Immutable і Mutable колекції, які відповідно змінюються або не змінюються. Scala досить така багата на колекції. Я потім після презентації вже залишу блокпост з лінками, де можна про це прочитати, дізнатися більш детальніше. Так, і наступне питання, яке мене цікавило, коли я готував цю презентацію, власне, коли я читав про Scala, про функціональне програмування в цілому, чи може Scala працювати з Java в межах одного проєкту, і навпаки, чи може Java працювати з Scala в межах одного проєкту. Ну, очевидно, що відповідь була так, тому що Java в нас раниться на віртуальній машині. Ой, не Java, а Scala. Ну, Java, власне, теж в віртуальній машині. І, власне кажучи, Scala працює з цим досить чудово, і навпаки, Java працює зі Scala теж досить класно. Так, знову ж таки, приклад. Маємо якийсь клас, там, Scala програміст, звичайні три поля, name, age, salary. Це визначається в Scala вже як конструктором іде. І також маємо дефолтний конструктор. Прошу звернути увагу на те, що коли ми в Scala оголошуємо якісь дефолтні конструктори наші, тоді нам вже потрібно явно задавати дефолтні значення для полів, які не беруть участь в цьому конструкторі. Вони по дефолту вони не ініціалізовуються, або я не зміг знайти, як їх це зробити. Ось. Маємо клас Scala програміст, як я сказав, і маємо так, в Java, приклад, ось є. Як ми вкликаємо цей клас банально, просто звертаємося до цього об'єкта, створюємо об'єкт Scala програміста, об'єкт власне класу зі Scala, передаємо якісь параметри, name, Олег 20, власне кажучи, передали мене, викликали метод print from Scala, який виводить, що Scala прекрасно працює з Java. І дані нашого цього Scala програміста. І маємо тут метод, знову ж таки, increase salary якийсь і multiply salary, відповідно, які проводять якісь звичайні арифметичні операції над нашим об'єктом. І бачимо вивід, що Scala прекрасно працює з Java і вивело те, власне, що ми хотіли, і як ми це хотіли зробити. І знову ж таки, навпаки, маємо буквально аналогічний клас Java програміста. Ті самі поля, конструктор, ті ж самі методи. Нічого особливого немає. Робимо все абсолютно те ж саме. Виводимо, обчислюємо щось і маємо в скалі реалізацію. Так, де воно в мене тут є? Ось Java in Scala. Власне, робимо все те ж саме. Створюємо об'єкт Java програміста, вкликаємо його методи і робимо якісь звичайні обчислення, ті, які ми робили. Власне, в нашому скалі програміста, якщо запустити, побачимо, що вивід буде аналогічним. Ось бачимо. То ж саме. Так. І, власне, повертаючись до презентації, де воно в мене є. Ось це я вже вам показував. Ну, власне, на цьому я. Розказав вам все, що я хотів вам сьогодні розказати, потім поділитися своїм досвідом, якимись знаннями, що я отримав, коли готував цю презентацію, і, в принципі, готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони є. І буду радий, якщо комусь ця презентація була чимось корисна, і хтось дізнався для себе щось нове. Мої недоспані ночі були немарними. Мене було чути? Так було. Ну, як бачиш, питань, напевно, немає. Загалом було цікаво. Дякую тобі за те, що поділився цією інформацією. Дякую, що прийшли. Тоді послухай, якщо питань дійсно немає. Я через декілька днів зроблю тоді блокпост, розшарю презентацію, приклади на гітхабі і дам залишу лінки з посиланням, де можна почитати щось детальніше, більш цікаве. Ось, якщо будуть якісь питання, пишіть мені в приват, я відкритий завжди до комунікацій, або якийсь фідбек, порада, щось таке, то буду радий їх отримати. Тому дякую вам, що прийшли, якщо питань дійсно немає.